На Миколаївщині троє дітей провалилися під лід на лимані неподалік села Коблеве. Майже 20 хвилин хлопці борсалися в крижаній воді, кликали на допомогу, але їх ніхто не чув. На щастя, з автомобільного мосту, що проходить через лиман, дітей побачив водій вантажівки, чоловік кинувся до них. Як вдалося врятувати одразу трьох дітей, дізнавалася Лілія Родіна. Водій Ігор каже, їхав по мосту, аж раптом побачив, як один за одним діти провалюються під кригу, а навколо на кілька кілометрів ні душі. Їду, смотрю, йдуть три чоловічка. Що-то голову поворачую, смотрю, вже два йдуть. І так, зрозумів, що треба щось робити. Чоловік автомобілем з'їхав униз, викликав рятувальників і чимдуж побіг по кризі. Зразу поліз спасати, а потім зрозумів, що провалився. Ремені, якими зазвичай кріпить вантаж, закинув дітям. Хлопці за них учепилися. Поки витягав, під'їхали інші водії. Допомогли витягти хлопців, посадили їх у машину і відвезли в лікарню. Діти пробули в крижаній воді критичний час, кажуть медики, і ще б кілька хвилин, і наслідки могли б бути незворотніми. Заносили вручну, діти самі йти вже не могли, обезболили. Поростирали і одягли теплі речі. Урятованим 9, 12 та 13 років. Хлопців уже відпустили додому. Вони почуваються добре, але досі перелякані, каже батько двох молодших. Ми не попросили, мама, йдемо гуляти. Мама сказала, йдіть гуляйте. Вони завжди возле дому граються. Утім, цього разу, зізнаються брати, потай від батьків пішли на Телегульський лиман шукати лебедів, бо почули, що птахи замерзають, і вирішили їх урятувати. Аж раптом лід під ногами хлопців почав тріщати. Спершу мій друг, у нього під ногою тріснув лід і пішло під нами все. І ми упали в нього, потонули. Діти провалилися неподалік берега, старший навіть діставав ногами дно. Утім, вибратися вони не могли. Тіла почали дерев'яніти, кликали на поміч, але зайшли дуже далеко від села, і їх ніхто не чув. Був дуже сильний страх, такі нерви якісь були. Потім дуже холодно було. Закрявся сильно. Батько хлопців стає на коліна перед рятівником. Це водій Ігор приїхав провідати хлопців. Як відблагодарити його, я не можу сказати. Рятівник сподівається, хлопці тепер будуть обережними. Привіт. Спасибо, що ви. Що там, як діла, ребятушки? Спасибо, що помогли. Так, не за що. Більше не будете ходити на лід, так? Да. Обіцяєте? Надзвичайники вручили Ігорю подарунок. Кажуть, чоловік хоч і вперше в ролі рятівника, але діяв професійно. А ще закликають не йти на лід, особливо в південних регіонах, де крига оманлива і навіть у нинішні морози недостатньо міцна. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Спецкор 2+2.